А що з коштами для трамвая? Там так, для ремонту. Виділяються кошти на ремонт трамвайного вагу. Пора нарешті щось змінювати, а не просто пишатись безкоштовним проїздом та своєю посадою. Скажи що-небудь, я його не посадила. Скажи що-небудь. Пан Сиротюк, ви хоч іноді цікавитесь тим, що публікують депутати. Депутат Наталія Шишка постійно висвітлює ганебний стан комунального транспорту. Більш того, у соцмережах існують окремі групи, де мешканці Кривого Рогу залишають реальні відгуки про те, що вони думають про вас, як керівника та реальний стан транспортної системи міста. Підприємство збиткове. Оновлення відбувається за рахунок державної субвенції та за кредитні кошти. Транспортна система не розвивається. Люди як залежали, так і залежать від приватних перевізників. Пан Вілкул, ви ж погоджуєте, що керові рисці заслуговують їздити у сучасному та безпечному транспорті. Може, пора нарешті щось змінювати, а не просто пишатись безкоштовним проїздом та своєю посадою? Скажи що-небудь, я його не посилаю. Скажи що-небудь. Саме це проєкт цього рішення направлений на те, щоб поліпшити ремонтні можливості підприємств і направити кошти на обслуговування та ремонт рухомого складу. Чому у вас відбувається такий хаос? Минулої сесії ми виділяємо кошти на одну модель автовишки. На цій сесії забираємо з одної моделі, перекидаємо на іншу модель. Ви якось можете визначитися один раз, що вам треба? Чи той трактор, чи інший. Що ми кожну сесію перекидаємо ці кошти з одної на іншу? Це перше питання. Друге, чи буде тут виділяються кошти для КП «Міський тролейбус»? А що з коштами для трамвая? Там так, для ремонту. Там також треба закупляти запчастини, щоб поліпшити їхній технічний стан. І третє питання, куди будуть витрачені кошти на судові позови? 50 тисяч ми забираємо. В цьому рішенні є пункт, який стосується швидкісного трамваю. Там виділяються кошти на ремонт трамвайного вагу. Є там такі кошти. Що стосується перерозподілу, то на сьогоднішній день ми виходимо з тої позиції, що є на ринку, що нам пропонує ринок для того, щоб ми могли закупити необхідну для підприємств техніку. От. Те, що ми планували в минулому році, в цьому році може вже буде знято з продажі і вже існують інші доповнені марки якимись модернізацією. Що стосується судового збору, то ці кошти закладуться в разі, якщо виникне така необхідність.